Планета кіно. Це щось. Я так довго мандрував у своїх думках, але на чужині було так темно. Нас тисячі у цій ночі. Викорнені, вирвані, здобич масових розграбувань. Це історична подія, яка дозволить історикам та митцям переосмислювати історію. Це суто політична подія. Я не вважаю цей день історичним. Навіть власну культуру ми вивчаємо не нашою мовою. Те, що вкрали століття тому, це наша душа. Я не сподівався знов побачити світло дня. Чи це кінець подорожі?